інколи у мене така ностальжі буває, що в мене немає магазину. А колись були, у нас було дуже багато магазинів. Це було в прошлому житті. Бо з таким товаром працювати одне задоволення. Отже, лот номер 17. Брендове взуття УК. І я б працювала тільки з лучом. Отже, поїхали. Так, в цьому лоті у нас силікон. Такий яскравий, дуже красивий. Платформа. Міні-модель. Саме така зараз популярна. Класична моделька. Йдуть бантики. Такі на шнуровці. Це колабура. Це лінія УК. Челсі. Така крута модель. Висока модель УК. Взуття йде без коробок. Шнуровка. Розміри будуть від 36 до там 40 якогось. Але більше всього буде 38, 39 і 40. Ми рівномірно розподілили по лотам розміри, моделі, кольори. Тобто всі лоти ви будете купувати рівноцінні лоти за однакові гроші. У нас нема системи, що Каті краще, а Света там... Маша, Алла почекає. У нас всі клієнти однакові. Всіх ми дуже любимо. І тому лоти робимо так, щоб вам було приємно з ними працювати. Тасмани. В цьому лоті 4 пари. Макасіни є в кожному лоті. Така відкрита моделька. І... на платформі дуже крута. Тапки, дивіться, які класні. Під ялиночку. Товарний вид, щоб вони мали, вам треба буде трошки зусиль докласти. Щіточка, спрей. І від резинок можуть залишатись сліди, то це ви чи паром, чи феном можете це відновити. І тепер блок відкритий носочок. В лоті 10 пар. Такий хрест-нахрест. Красиве поєднання. Майже наші кольори. Дуже ця модель класна. Отже, це лот номер 17. Дві ціни. Відкриті носочки мають одну ціну, цю іншу ціну. Все, на зв'язочку класний лот.